Вперше цього року на будівельному майданчику майбутнього спортивно-реабілітаційного центру для інвалідів та учасників АТО кипить робота. Будівельники підрядної фірми, яка займається будівництвом об'єкту, встановлюють стінові панелі. Розпочати будівництво вдалося завдяки виділенню 1 мільйона гривень з Державного фонду регіонального розвитку. На сьогоднішній день ми ведемо монтаж стінових панелей. Цих коштів, які є, скажімо, нам вистачить, щоб змонтувати одну стіну і другу стіну панелей, але їх не вистачить навіть для того, щоб повністю змонтувати, тому що треба залишити якийсь певний процент коштів для того, щоб провести консервацію. Представники підрядної фірми, яка займається будівництвом, кажуть, для того, аби повністю завершити монтаж стін, об'єкта виділених коштів замало. Потрібно щонайменше 3 мільйони гривень. Тільки в такому разі будівля матиме зовнішні стіни, а також відповідну консервацію на зиму, яка дасть змогу не пошкодити вже встановлені стінові панелі від морозу та дощу. Наразі ж виділених коштів достатньо тільки для двох зовнішніх стін. На сьогоднішній день нами закуплено панелі на ці дві стіни, і вони будуть змонтовані. Для того, щоб, скажімо, ця стройка мала якийсь, скажімо, циклічність, періодичність, то на сьогоднішній день можливо би було, щоб, я так вважаю, закрити контур до зими. Тобто треба змонтувати повністю всі панелі і закрити вікнами, вітражами, щоб контур був закритий. Однак сподіватись на додаткові кошти, принаймні ще цього року, ідейний натхненник майбутнього спортивного комплексу, керівник обласного осередку Федерації спорту інвалідів, не хоче. Каже, впродовж останніх років, куди б не звертався, завжди отримує тільки обіцянки. Важка ситуація із грантовими проектами, де організатори будівництва поки що не можуть знайти собі за кордоном партнерів по співфінансуванню, як цього потребує законодавство ЄС. Ми їздили в Кошиці, ми їздили в Льорд, в Венгрію, в Угорщину ми їздили, щоб шукати на гранти. 1 мільйон євро там передбачено. Но, на жаль, обіцяли і румуни, ми їздили, я їздив особисто в Барамари, в Румунію, щоб ми подали на цей грант. Там передбачено 1 мільйон євро. Я посчитав, і щоб ми вдало бо знайти там і сумити, що там співфінансування і ця сторона і наша. Тож наразі будівництво перейшло в активну фазу. Однак ненадовго. Будівельники кажуть, робота закінчиться впродовж 2 тижнів. Надалі ж відновити їх зможуть, як тільки поступить черговий транш необхідного фінансування.